18 березня у Прилуках буде відновлено рух автобусів за 4 маршрутами. Тариф за проїзд вільний. Перевезення буде здійснюватися без пільг, повідомив заступник міського голови Олександр Севенко. Хочеться наголосити, що із завтрашнього дня, з 18 березня, розпочне рух 4 автобуси на міських автобусних маршрутах. Це такі маршрути, як маршрут номер 9, селище Будмаш-Тваринмаш, по графіку, який існував до військового часу. Це 2 автобуси маршруту номер 21, 273 квартал Дослідний, які будуть їхати один на зустріч одному. І такий універсальний маршрут, який об'єднав у себе декілька маршрутів, це такі як 14, 19, 23, Сухополова, залізничний вокзал Дослідна, що сполучить декілька мікрорайонів міста із центром, із залізничним вокзалом. Графіки руху вже розроблено. Хочеться наголосити, що у зв'язку із доволі значною вартістю паливно-мастильних матеріалів, це палива дизеля, то тариф на проїзд буде вільний, але не більше 15 гривень. І проїзд буде без пільг. Я хотів би, щоб з розумінням поставились до цього питання наші пільговики, але, на жаль, кількість пасажиропотоку, кількість пасажирів буде менша, ніж у звичайний мирний час, тому що заклади освіти не працюють. Медичні працівники підвозяться окремими автобусами за окремими графіками. Тому підприємства не працюють. Як результат, частина підприємств не працює, як результат пасажиропотік буде менший, що й впливає, на жаль, і на вартість проїзду. Графік руху автобусів розміщується в соціальних мережах, на телебаченні, радіо. Інформацію також будуть доносити до мешканців голови комітетів самоорганізації населення.